Вихідними у Хмельницькому вирували Дні Індії. Розпочалися вони з презентації книги індійського посла Маноджа Бхарті. Написана ним праця розповідає про філософію та ментальність індійської культури. Її він писав, коли вже кілька років проживав на території України. Зізнається, ідею створення виношував понад 45 років. Та й написана вона для українців, які збираються подорожувати Індією. Майже половина з 29 тисяч українських туристів щороку відвідують Індію. І вони їдуть туди за духовністю, за аюрведою. Я знаходив випадки, коли люди в Україні є послідовниками таких дивних гуру в Індії. І я завжди був проти системи гуру, адже він зазвичай сам не знає, що ж себе представляє індійська філософія. Тоді як він це може пояснити людям? Саме тому я вирішив написати цю книжку. Головне усвідомлювати, що філософія і сила знаходить усередині кожного, і не обов'язково шукати собі поклоніння в інших людях. Такими словами, як йога чи медитація, українця вже не здивувати. У книзі письменник розповідає свій шлях до астрального тіла та наголошує, для кожної людини існує свій індивідуальний шлях. Існують тисячі шляхів медитації, і людина має обрати ту, яка до вподобі їй. Я лише виклав власний спосіб медитації, як приклад. Раніше я намагався медитувати по-іншому, але мені так не підходило. І лише з часом знайшов свій спосіб. У другій половині дня містяни занурилися у світ індійського танцю. Танцювальний колектив виконав три танки у різних стилях, та кожен із них має одну характерність. Рухи танцівниць розповідають історію. Переважно значення це ліричні, про кохання, там, в серці показує там, от, кохання. Якщо щось розповідає, то розповідається. Іде хтось по шляху, там, зірочки сяють, там, водичка. От, ми показували от, там, на берегах Канги, вона набирала, дівчина набирала воду, вона побачила хлопця, вона на нього задивилася. Ну, тобто це все з жестів складається танець, фактично це пантоміма, яка розказує історію. Вбрані дівчата були у традиційний індійський одяг. Костюми складаються із блузи та яскравого розшитого сарі, що відповідає стилю танцю Бхаратанатьям. Опановувати його елементи потрібно не один рік. В Індії саме цей танок вважається найвищою майстерністю. Ми виконуємо стиль Бхаратанатьям. Це один з найдавніших класичних стилів Індії. Це танцівниці при храмах виконували його на честь божества і на для от, глядачів, щоб вони побачили, вони танцем розповідали історії з епосу індійського. На завершення днів Індії у Хмельницькому містянам пропонують переглянути кінострічку «Загадка», яка розкаже більше про традиції їхньої культури. Оксана Медведєва, Ігор Плішка, головні новини Хмельниччини.